НАБУ и специализированная антикоррупционная прокуратура отчитались о результатах работы за полгода. Расследовали почти 200 уголовных производств по фактам коррупционных преступлений. Совокупный размер преступлений в этих производствах превышает 23 миллиарда гривен. Говорили о беглеце нардепе Александре Онищенко и судье Днепровского райсуда Николае Чаусе. Подробности в сюжете. Александр Онищенко объявлен во всеукраинский розыск. Уже готовятся документы на объявление народного депутата в международный розыск. Уже попередньо спілкувалися з Інтерполом. Відповідний пакет документів готується. Сьогодні, буквально зараз, йде на переклад на англійську мову весь пакет документів, в тому числі, які підтверджують і неполітичний характер, раз, підтверджують чисто економічний корупційний злочин, два, і підтверджують відсутність будь-яких політичних репресій з приводу народного депутата Онищенка. Спецоперация по задержанию судьи Днепровского райсуда Николая Чауса началась с марта месяца. Взятку вымогал за приговор, где предполагалось условное наказание. Сначала было 100 тысяч. Когда судья узнал, что за ним следят детективы, за риск попросил 150. Он проявлял осторожность, говорят антикоррупционеры. Однако 9 августа получил взятку меченными купюрами. Операция проходила за пределами суда. Нашли 2 банки з доларами. О 9 годині я підписав підозру судді Чаусу. Оскільки по судді підозру може підписати виключно генпрокурор або заступник генерального прокурора. Оскільки КПК забороняє без згоди Верховної Ради його притягувати, затримувати, брати під варту чи під домашній арешт, КПК не забороняє вживати до нього інші запобіжні заходи. Тому таким чином сьогодні внесено до Верховного суду відповідне подання про надання згоди на його затримання і арешт, яке має бути розглянуто і скеровано до Верховної Ради по процедурі. І паралельно до суду сьогодні, після оголошення підозри, буде внесено відповідне клопотання про обрання йому запобіжного заходу застави в розмірі суми хабаря. Где сейчас находится судья, в НАБУ знают. Говорят, сбежать за границу Николай Чаус не сможет. Ми можемо тільки контролювати, але ми не можемо його фізично обмежити в пересуванні. Звичайно, що ми знаємо, де він. І я майже переконаний, що він буде на 12 годин і, відповідно, будуть проведені відповідні процесуальні дії. Наскільки я знаю, детективи мають його закордонний паспорт. І якщо він не має іншого, то перетнути кордон буде дуже складно. Обвиняемый во взяточничестве Николай Чаус на допрос не явился. Теперь антикоррупционная прокуратура вручит ему повестку по месту жительства. Эльвина Седулаева, Ислам Пенка, Заман, АТР.